Так. Починаємо нову гру. Давайте стартуємо. Нова гра. Так, режим рейнджера. Звичайний режим, режим рейнджера. Годиться для новачків, якщо переглядаємо. Давай оберемо цей режим, щоб не без напрягу було. Середніх гравців для новеньких. Збережно, що суперники помилок не пробачають. А за запасом фільтрів та кількістю боєприпасів доводиться ретельно слідкувати. Давай попробуємо на нормальному. Пам-пам-пам. Пам-пам. Отак. Погнали. Чорні з'явилися згодом. З боку ботанічного саду. Чорні. Величезні. На голову вище за найвищу людину. Створіння з нічних жахіть. Моторошні, неначе вивернуті на виворіт люди. Наша протилежність. Чудовиська, які народилися, щоб знищити нас. Поголос приписував їм жахливу силу і неприродну злість. Казали, що вони голими руками розривають озброєних людей. Що за... Це неправда. Правда. Страшніше. Цікаво. Цікавий початок. Так, тут, напевно, зараз буде якась катсцена в нас. Чи треба натиснути? Давай натиснемо. Я отут неподалік раніше жив. Ну, ще до війни. На Петрівці. Один зі всієї родини врятувався. На роботу їх. Стругає він якусь рейку. Куди там? Ця? Зразу в бій нас кидає. Дідько! Чорт! Чорт! Що ж це діється? О, це ті типу чорні йдуть спочатку нашої. Це що за якісь люкани? Якісь глюкани в нас просто. Вибачай, друг, то не я, то глюкани. Інтригуючий початок. Артеме! Артеме, прокидайся! Артеме, це я, хан! О, здоров, хан. Це й не дивно після всього пережитого. Я вже думав, це реально було. Я був на згарищі вулика Чорних і бачив там одного з них. Я відразу вирушив до тебе. Це нагода, Артеме, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети. Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно. Так-так, Ульмане, зачекай. Артеме, нам необхідно побалакати з Чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику. Але треба переконати його відпустити тебе. Хане, будемо пробувати переконати Мельника. Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною. Збирайся, Артеме. Я зачекаю біля виходу з казарми. Без проблем. Ходи, казкар. Без проблем будемо збиратися. У мене був знайомий курець. Останній рік життя він їв, пив і дихав через діру. О, шолом, як в PUBG Mobile. Третього рівня. Класна запальничка. Блін, класний шолом, каже, як в PUBG Mobile. Такс. Музичку включимо, що тут, з чим тут ще можна повзаємодіяти. Так, і
гітара, це класно. Поява такої підограми означає, що завдання вашому планшеті оновилися, аби показати, чи сховати планшет, натисніть М. Давай подивимося. Вітаю, що допомогло? Не встигли на дівчина, до речі, був у тій групі, яка дещо. Дякую за підписку, дякую. Не знаю. Відразу жетон дали. Я от ніяк не можу звикнути. А я новобранцем 2 роки гасав, доки мене до ордена прийняли. Добре, що ми там? Вважай, це подарунок нам від пращурів. Можливо, з ним ми не загнемося. Просидимо ще сотні років під землею, як ви, та я на поверхні можна буде. Ні, ну мені явно не сюди, тут якась лабораторія. Лазарет, точніше. А з ним що могло давай, статися? Давай, давай! Тобі ще 5 підходів, подивись! Тут всі чимось, кожен своїм займається. Привіт, Артеме! Здоров, команда! Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба я, ні, я буде новачок. Це діло обмити. А поки що давай ми тебе екіпіруємо. Ну давай, екіпіруй. Отже, почнемо. Давай щось нормальне тільки. Протигаз. Без протигазу на поверхні і кроку не ступиш. Берем. Лише пилюка чого варта. Фунить до цих пір, так хоч яйця смаж. Та й в метро є заражені ділянки. Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано. Але користі від нього тоді ніякої. Треба ще один. Бог любить трійцю. Так, аптечки. Що тут сказати? Усе, що потрібно для виживання, у вишуканій помаранчевій упаковці. Та понятно. Ось твій аванс за цей місяць. Не забувай, що зарплату ми отримуємо армійськими набоями. Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче. Але все ж краще їх зберегти. Як потім скажеш. У будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне спорядження. Дякую за те, що ти мені то все пояснив, мужик. Цей. Меню виборів боєприпасів, йолки-палки, скільки до всього. Так, смушу. Чудово. Тепер найцікавіше – пушки. Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі. Без проблем. Зазвичай рейнджери носять по 3 стволи. І вибір їх залежить тільки від тебе, Артеме. І не кажіть, що приціл збито. Я сьогодні сам. А як мені цей? Будете у мене до посиніння тренуватися. На вихідну. Вибір залежить від мене. Це що таке? А, тут можна вибирати. Ух ти що, це що за якась фігня? Дробовик, напевно, якийсь. Картечний крупнокаліберний кулемет, смертельно небезпечний на ближній дистанції, витрачає багато набоїв. Використання глушників з ним неможливе. Це що таке? Калаш. Довоєнне виробництво, незважаючи на широку поширеність, цінується у метро за високі бойові властивості і надійність. А це? Та чекай. Та то ж не кол... Воно ж відрізняється. Коротше, ні, ліпше я візьму сюди калаш. Це що таке? Це кустарний автомат відрізняється високим темпом стрільби, в результаті чого? Це я поняв. Давай візьмемо це. Ніж дробовик у ближньому бою немає нічого. Тільки не намагайся стріляти здалеку. Це безглуздо. Пістоль. А це що воно? Перевірити мішені. А давай візьмемо, подивимося. Ні, красуні, необхідно додатково щось для ближнього бою. За терміни тівки не замінні. Як же ще можу тюнінгувати її? На вихідну. Та давай хай буде таке, я не знаю. Встановити. А чо я не можу тюнінг? Чомусь воно знімає, не знаю. Добре, тепер прямую тир і спробую вибрати зброю на ділі. Якщо захочеш подивитися ще щось, повертайся. Перевірити мішені. Ну. Ви що, навмисно? Носачі краще. Щось не розумію, чому воно це не хоче. Ладно. Де той тир є? Давай сюди. Випробуйно інші пушки. На вихідну. Заряджай. Треба колесо мишки. Окей, я зрозумів. Спробуй вистрілити у центр броні звичайного манекена.
молодець! А тепер вистріли по броньованому манекену. Відчуваєш різницю? Щоб побігти тут, потрібно багато набоїв. Тому дивись, якщо відсутність. Отже, ворог у броні. Пробуй вистрілити в голову. От влучив так влучив. Різницю відчуваєш? Та я ще той снайпер. Здається, основою... Я ще той снайпер, налаштування, звук щось дуже голосно, мені здається. Трошки збавлю я. Ні, отак. Можеш потренуватися ще, або вирушати до медика по завдання. Іду-ка я патрики позабирав трохи. І хочу я іти... Ну давай, друг. Чесник викликає до себе командирів ланок. Буде великий зібрання. Так, рухаємося до мельника. Так, Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота. Відкривай ворота, командос. Ти про Лісницького, чув? Михайлич, ти про що? Це Вадим. У хлопців з лабораторної охорони запитай. Дідько, що він там уже накоїв? А не можна тут патрончики підкрасти в них? Не можна чомусь. Гаразд, рушаймо. Давайте, мужики, рухаємося. Ля, яка тут система. До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися їм у загробному житті. Зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер і нагадує. Припини городити нісенітниці. Спарта. А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безліч, коней гордих і багатств незліченних. Адже схоже, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття. Хане, ти замовкнеш чи ні? Аго! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв? А чорт його знає, Лісницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лісницького і слід зник. От лайно! Так, а всередині там що? Сховище там, начебто хімічна зброя, хоча всіх його знає. Приїхали! Зараз мені полковник Залісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну. Ну це бідово, Ульман, це бідово. Гаразд, рушаймо. Давайте, мужики. Да, взяти ми дещось взяли, але скільки ж тут виходів та входів? Ціле місто, схованки, бункери. Хоча, звісно, про таку базу можна лише мріяти. Щойно хлопці повернулися з кінця. Кажуть, Ганза зміцнює свої прикордонні пости на всій лінії. Особливо ті, що поряд із червоними і нацистами. Мужики, бачили, кого мене за пальничкою, ні? У вас є така? Мужики. Що скаже на зборах. Ладно, ви не хочете зі мною спілкуватися. Германе, ці до мельника в штаб. На виклик. Так точно. Проходьте, а я, напевно, тут зачекаю. Я сам до керівництва. Потім, без вас. Окей. Артеме, да, я відчуваю. Я просто впевнений, що знищення чорних – найгірша помилка в історії людства. Мені щось теж таке підказує інтуїція. Що як ми з ними були просто несумісними. Всі, крім тебе, Артеме. Я думаю, хан, ми то вияснимо. Так, на твоїй рідній станції загинули люди. Хантер – кращий боєць ордену також. А саме він говорив, якщо ми не будемо боротися за життя, нас їдять. Це закон еволюції. Давайте бороду підпалю. Але, схоже, цього разу ми поквапилися почати бій. Здорово. Так, Артем, хан, у вас є інформація? Так, полковнику. Доповідайте коротко. В ботанічному саду я бачив чорного. Себто одна тварюка жива? На щастя, так. На щастя? Хан, що за маячня? Чорні – найгірша з усіх загроз, з якими стикався орден. Полковнику, чорний один. Він нам не загроза. Десь я косплею цього мужика бачив. Це було у фільмі «Аватар», скоріше всього. Тобто вже був такий воєначальник зі шрамами на лиці. Вирушай з ханом і знайди чорного. З вами піде наш найкращий снайпер. Точно такий самий був у фільмі «Аватар». Навіщо снайпер? Щоб, напевно, знищити чорного. Що? Та як ви? Схопити його.
Дивися, що роблять. Ви робите ту ж саму помилку. Хана, Хана просто хоче схопити і арештувати. Виведіть його. Артеме, це твій останній шанс покутувати вину, позбавитися від жахіть. Не переживай, хан, я щось придумаю. Плюнь на ці несенітниці, Артем. Схоже, чорний вже встиг покопатися в нього в мізках. Виконуйте завдання і миттю назад. Бачу, яка мене зажигалка. І ти мені будеш потрібен тут. Вперед! Чому завмер, кролику? Гайда за мною. Ти дуже не вимахуйся, дивися. Артем, скажу прямо. Яка мудра чорні найшлася. Чорні тебе відчувають, так? Отже, ти зможеш його виманити, але затям. Анна дійсно найкращий снайпер. Якщо чорний візьме тебе під контроль, у неї буде дві цілі. Тому обережніше. Лісницький виявився вкоріненим агентом. Ваше завдання – перехопити його першу, він доставить вкрадений контейнер своїм власним. Бачила, яка в мене запальничка? Мир з чорними. Звісно, що вірю. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі. Не тобі ж вірити. Не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик. Але ти кровожерлива. Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро? Щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетками? Та це ж те саме, що й домовлятися з дияволом. Привіт, привіт. Відійди від краю платформи. Подаємо монорейку. Де ти дивишся? Алло. Бачила, яка в мене запальничка? Кролик, дивися. Та я стільки пройшов, що ти навіть не бачив. Кролик. Так, кудись ми їдемо. Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі. Але хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його. Закінчити, розпочати. Щось мені не дуже хочеться знищувати того чорного. Мені здається, що... що він може багато на що вплинути. Зараз я тільки трошки звуку підбавлю. Отак. Їдемо. У мене дробовик. Я хочу калашик взяти. Трохи патронів раніше є, до речі. Раніше це було звичайною справою. А зараз монорейка... фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили. Прибули. Це станція таємного метро 2. Тунелі ми як слід не вивчили, немає часу та людей. І ви тут не для цього. А для чого ми тут? Я би чуть-чуть зменшив чутливість. А, мишка і так? А отак якщо? Ну так щось дуже воно цей. Давай чуть назад. Зробимо як було. На одиничку. Є. Супер. Я спробую подати напругу. Давай, подавай напругу. Поки користуйтеся ліхтарями. То в мене запальнички. А стоп, а як ліхтарик включається? Так, готовий? Його якось можна ще заряджати, наскільки я пам'ятаю. Обережно, двері зачиняються. Щастиво. Чекай, а тут, по-моєму... Нам зараз до речі. До речі, Артеме. Батьком тоді теж на монорейці їхали. Ракети на куплу чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло. А хто твій батько взагалі? Бо я щось не пригадую. Добре, напруга є. Відчиняй ворота, я тримаю прошит. Молодець, впорався. Капець, тут скільки... скільки мертвих людей. Тут усе чисто. Рушаймо. Давай, давай. Так, а можна когось обшукати? Може, щось якісь ніщики є корисні? Так, за планом далі вхід до колектора.
Іди праворуч, ліворуч глухий кут. О. Будь насторожений. Пацюк. Пацюки. Так, а може тут якісь приколи є? Та дення нема. Звуки, звичайно, такі лякаючі. Огонь! Оце швидкість. Да, він дуже швидкий. А в тебе реакція нічого. Нормальна. Ти думала. Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося. Кровочі. Так, хочу я попалити павутинку цю. Може тут щось корисне є для мене? Але я наскільки знаю тут... О! Патрончики знайшов, так як і знав, що тут щось буде корисне. 114, а у мене типу є багато. Я зрозумів. Ой. Поверхня, надягни протигаз. Джі. Надягаємо. Не витріщайся на мою дупу, кролику! Ой. Не для тебе, квіточка! Ой-ой-ой... Та кому ти потрібно? Було би на що. Влазиш, ні? Допоможи, но! Так ти ж сама перша лізла, чого не ви... цей... Рухаємось до головного так, входу. Так, щось тріщить. Там зручна позиція, зможу тримати велику територію. Тріщить лічильник. Ти ж ніби невразливий до їхнього впливу, ні, так? Хто його знає? А я звичайна дівчина. Мені туди не можна. Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюку. Думаю, якщо вони тебе так любили, чорний тебе відчує і сам вилізе. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати. Угу. О. Протирання. Можеш на мене розраховувати. Якщо у тебе затремтить рука, я не підведу. Ну добре, ще ти. Я на місці. Тихо, тихо, бачу тихо. Мене. Так, слухай. І справді досі щось чадить. Добре ж ми тут все потрощили. Самі вирви. Є якийсь рух. Приготуйся. Зараз я по них попрацюю. Це чорт. Це страшно. Диви, диви, диви. Ще одні є. Та ти щось ніхера не працюєш там. То що там? Тримайся, зараз іще не мішайся. Так, точно треба в голову стріляти. Ще, дивись за очеретом. Та скільки їх тут буде? Тихо, тихо, тихо. Так, ніби усе зачистили. Ти цілий? Ага, ти там цілий? Трохи, блін, покоцаний. Не так, ти вже і кролик. Непогано порайся в тебе. Так, іди ліворуч, там є обхід. На краю вирви. Там щось є. Дерево заважає роздивитись. Це що за ящери якісь? Диви, диви, диви! Ховаються в свої нори. Так, рухаємося стоїть, далі. Бачу. За 30 метрів від тебе, на другу годину. Ось, ну що ж ти, давай! Ой, малий, здоров! Дідько, ось це швидкість. Як це він? Обходь ліворуч, він досі там. Беру на приціл. Чекай, він має бути тут. Стежить за тобою. Стрибай за ним, Анбачу. Зараз я йому сараці. Стій, малий. Ліворуч. Курва, він саме над тобою, обережніше. Готовий.
там спогади всі, як кажуть, нагадують. Показано, що той малий бачив. Так, а це хто ще ти? Хто такі? Тепленький! Готен Морген! Ясно. Веселий прийом. Чоботом по голові. Істота, яку я зустрів на випалених рештках ботанічного саду, виглядає як чорний. І змогла проникнути до моєї свідомості, дістаючи та витрушуючи з мене усе найсокровинніше. Та це було лише дитятко. І я певний, він мене упізнав. Упізнав та злякався. І зміг на якийсь час вивести мене з ладу. Цього вистачило, щоб опинитися у полоні. Пане штурмбанфюрере, свіже надходження. Двоє червоних та боєць ордену були захоплені біля ботанічного саду. Біля рейнджа був знайдений покруч завбільшки з дитину. Він також був доправлений до рейху. Гаразд, потім розберусь. А це і що? Підозра у генетичному каліцтві. У мене все в нормі. Дві руки, дві ноги, пальців скільки належить, я нормальний. Нормальний! І взагалі, я громадянин Ганзи! Мовчати! Це ти на Ганзі, громадянин! А тут ти підозрюваний мутації! І ми це зараз перевіримо! Якщо твій череп правильних пропорцій, ти вільний! А якщо ні, ти недолюдок! Виродок! Це свавілля! Та стій ти спокійно! Що там у тебе? Так, 318 це що за козли? До кого я попав? Дивимося в таблиці. Що ж, вітаю! Ти мутант! Ні, ні, благаю! Нормально так. У смітті провід! Питання якесь взагалі обезбашені. Яке завдання виконували в ботанічному саду? Спитаю своєї розвідки, фашист не добитий. Рахую до трьох. Один. Слава червоній лінії! Два. Хай живе товариш Москвин! Три. Треба, я розповім. Але не при сторонніх. Мене уб'ють, якщо дізнаються. Цього у другий блок. Як правило, рейх не втручається до справ ордена. Але тут нам одночасно трапились рейнджер, червоні та покручі. До чого пусе це? Кажи, бо кулю отримаєш! Хапай офіцера! Ах ти! Ти що, диви, який... Який в мене напарник попався. Ніж собі залиш. Я так розумію, з ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в'язни не цілують, але що нам, простим солдатам, до того? Так, зрозуміло. Дистанційний замок. А ти, звичайно... Я знаю, що самому звідси не вибратися. Ти, звичайно, хитрожопий. Мені ніж собі пістолет. Так, ти вже і калаш взяв? Що вони там казали про смітті провід? Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно. Давай, я за тобою, ти перший. Рушаємо! О, знайомі труби. Це у них стандартне рішення для таких закладів. Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою. Так, може би щось тут роз... Ліфт поїде, подамося далі. Роздобути можна було би якісь, я не знаю, зброю. Рушаймо! О, це так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є. Але щоб таких масштабів... Так... Он там лаз, з того боку! Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять.
Так, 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 так. Так давай рухайся. Ти головне на світло не виходь. Темрява, друг диверсанта. Так. Здається, проскочили. Та щось на то похоже. А ну, грати! Дідька лисого, певно мало каші їв. Так, тут не пройдемо. Гаразд, а далі куди? Давай там кіст, думай. А що як що? Братико, а ну ж бо, підсади. Давай. На тебе одна надія, танкіст. Ну ж бо, догори. Та йду, йду, йду. Куди ж я без тебе? Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня. Пригнися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед. Замри! А так. Тривога! Бісові діти, помітили! Гаплекна! А як вони помітили? Жестяк. Оце жесть. Так, ну давай завантажимо останній чекпоінт. Якось нас помітили. Напевно, можливо, моя запальничка. Так. Тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня. Пригнися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед. Замри! А так? О, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо. Ні, стріляти його не будемо. Відімри! Дякую, пане офіцере, дякую. Стріляти неекономно. Фюрер вважає, що виродки не заслуговують ні на що, крім шипки. За мною! Зручно і видовищно. Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером. Фюрер правий. Робимо так. Ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн? Нумо, тільки не почни завчасно. Усе, до справи. То що ж робити? Будь ласка, будь ласка! Я електрик! Давай, давай, я чекаю. Танкіст, рухайся. Гігієнічно, цілком. Чув, що це? Ніби щось впало. Штукатурка може? Тут вогко. Що? Молодець, навіть не гегнув гад. Так, патрончики забирай. Слухай, ау, чуєш мене? Там важіль. Він сходи опускає. Мужик. А, натисну, бачу. Як натиснеш на важіль, спустись. Перебий їх стільки, скільки зможеш. Нам однаково кінець. Мужики, та я би вас врятував, але я не знаю як. Там у сторожці пульт на горі. Хіба тобі важко? Та мені взагалі не тяжко. Тільки я не маю чим. Викрути лампочку! Викрути лампочку! Не бійся, не обпечешся! Дякую, бо це топова порада. Там наш танкіст щось робить. Виключу. Гайда на той бік! Може, там вдасться піднятися. Зустрінемось на горі. Нехай таланить! Дайте ж хоч щось пожерти. Ще тебе годувати. Що там? Відпочивай. Так. Чуєш, хлопче? А. Відімкни замки. Де? У сторожці пульт. У сторожці. Сторожці. Де сторожка? Так, чого задумався? Бачу, що ви сюди не на прогулянку прийшли. Так, ну сюди можна втікнути, але як же ж мені звільнити наших цих полонених? Я щось не дуже то розумію. В сторожці пульт. Ні, ну я не зрозумів. Це що таке було? Кому там лікті повертати, щоб...
щоб не штовхати. Як це ти його відпустив? Ти що, здурів? Та його ж оберштабфюрер. Можливо, через це треба буде перепусти, і тоді зможемо звільнити їх. Дивлюся на нього. І замість цієї зморшкуватої чорної мавки бачу раптом свого малого. Сина свого. Ну і... А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку. Нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її... І що? Заплатив? Так. Чого гуляємо? Та ж кінець зміни у нас. Та нічого тут стовбичити. Рухом казарму! Так, герр Обершарфюрер! О, тут якісь ножі є. Натисніть, щоб жбурнути ніж. Я зрозумів. А це що за потвора тут сидить? Ти подиви. Що таке? Шурхіт. Бляха. Цікаво, що це там? Диви, йдуть сюди. А він один чи ще хтось є? Так, сидів. Блін, вони взагалі якісь обезбашені, тих тварюк в клітку посадили. Ну ти даєш, хлопче, як ти його? Бляха. Та я поняв, я не... Мужики, я поняв, успокойтесь, я не те нажав. Я не те нажав. Ховаймося! Та він де є? Проходив повз, вже йде! Випустіть нас! Там на горі пульт, можна відчинити всі камери. Я тут більше не можу. Хлопці! Фух, внутрішні двох минули. Тепер буде найвеселіша частина. Ну нам... Тримай! Дякую. Батьки, у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли тебе видно. Зручно. Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом труїти не будуть. Тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату. Та нічого, прорвемося. А що ми цих? Ну, поскакали. Ти йди внизу, я охорону. Прикрию, якщо що. Полонених ми не звільняємо. Просто по красоті. Що Хітман проходжу. Екс. Та немає там на селищах нічого. Проти баньки. В коробці лежить. Хоч би кому ніяко не напало. Чи якісь там покручі. Що таке? Диви, спалили мене. Блін. Чітко, просто чітко розібрався з ним. Просто чітко з ними розібрався, Текс. Та зараз йду. Ну ти допоможеш чи як? Я один відчиню. О, все, я звільнив заручників. Блін, це взагалі супер. Там має бути такий же перемикач. Так, включаю. Звільнив заручників.
тут, напевно, якась катсцена буде в нас. Утеча з фашистської в'язниці пройшла під девізом «Ворог мого ворога, мій друг». І звуть цього друга Павло. Він командир знищеної розвідгрупи червоних. Я ніколи не відчував особливої симпатії до комуністів, але Павло діяв як герой. Ну що, поки все тьху-тьху? Молодець, не дарма тебе в рейнджери взяли. Блін, краще би ти був у своїй шапці. За мною і не зупиняйся! Що тут взагалі відбувається? Що за секта? Дорогу! Щастя нам усміхнулося! Наша розвідка виявила справжнє Ельдорадо! Легендарний підземний комплекс D6! Грандіозні склади, які переповнені їжею, ліками і зброєю! Там вистачить консерв, щоб Рейх був ситий 100 років! Там достатньо зброї, щоб знищити всіх виродків і генетично неповноцінних! Пане штурмфюрере! Що там ще? Втеча! Двоє чортові вороги! Перебили охорону і зникли! То що ви тут робите? Знайти! Негайно! Хапайте цих свиней! Шпигуни! Сюди! Диви, що тут відбувається? Вогонь не відкривати! Припинити вогонь! Стрибай! Оце він, скачок віри. Виродок! Що собі той Павло Командос? Павло просто Командос. Дідько, сильно зачепило! Тримайся, Артеме! Тримайся! Та я тримаюся. На, курво! Тримай! На землю! На землю, курва! Здаюся! Не стріляй, я здаюся! Блін, там калашик був. Тримайся, Артеме! Ще трохи! Прийми! Швидко! Наздогнати їх! Тварюки! Ворота піднімають! Вали їх! Я їх бачу! Ну, заводи! Курво! Зупиніть їх! Все, тряпаємо! Лови їх! Три хедшота відвісив. Чотири хедшота відвісив. Блін. Нам вдалося неможливе. Тепер моє завдання — попередити Орден, що Чорний зник. Це означає зізнатися, що завдання провалене. Але тепер, коли Чорний потрапив до метро, одному мені його не розшукати. Потрібно вибратися на найближчу нейтральну станцію, а звідти до Полісу, до штабу Ордену. Павло покаже шлях. Так, Павло покаже шлях. Так, здається, відірвалося. Тепер драпаємо на театральну. Більше нема куди. Як ти там, взагалі живий? Молодець. Коня, файна річ. Нарешті ти в своїй шапці. Слухай кут! А ну, тримайся! Ну все, приїхали! Нічого не вдієш, далі на своїх двох. Гайда зі мною! Ну давай, давай. Що за тунель? На жодній мапі я його не бачу. Треба тут обережніше. Рейху все ж таки. Я з тобою погоджусь. Але я би пошукав, можливо, тут якісь їх корисні... О, тупа! Корисні речі є. Артеме, йди на сюди! Тільки щось нічого корисного не бачу. Іду. Блін, а там справа ще була. Оцей, можна було щось подивитись. Так. Ти зачекай, а я подивлюся, що там. Та я вже поняв, що мені прийдеться чекати. Фігур, копайте його! Ти диви, який спритник. Гей, мужики, а ну тягніть його на пост. Капець. А що, як він тут не один? Увага,